Барельєф – мистецтво, яке прийшло до нас з давніх часів і ще й досі викликає захоплення. Про барельєфи будемо говорити з гостею, яка прийшла до нашої студії. Це Юлія Акулова, художниця-дизайнерка. Дуже рада вас бачити, Юля, і з собою ви принесли такі чудові роботи, барельєфи, які прикрашають, мабуть, вашу оселю, так? Да. І це добре, що художник залишив собі на згадку ось такі роботи. І тепер вони прикрашають нашу студію ненадовго. Ми зможемо ними помилуватися і розпізнати, як же саме використовуються, виготовляються найголовніше, так? І як же зберігаються такі от барельєфи. Барельєфи, насправді, це такий аристократичний стиль, коли можна було оздоблювати будівлі, коли використовувались вони тільки у багатих людей, які могли собі це дозволити. Чи зараз те ж саме відбувається у нашому суспільстві, в нашому житті? Ну, на самом деле, конечно, раньше это было действительно так, но сейчас, поскольку есть разные темы, разные тенденции, разный уровень клиентов, то, конечно, можно подобрать художник, дизайнер, он подбирает под интерьер то, что необходимо, ну и также под требования, так сказать, заказчика. Но на самом деле барельеф – это очень-очень интересная такая вот работа, это смесь, это же скульптура, да, но она может быть тонирована, да, вот как здесь, например, она может быть белая. Очень часто белый барельеф смотрится очень так изысканно. Сейчас современные техники очень много используются. Барельеф как раньше, так и сейчас тоже золочение используется, тонирование. В общем, в принципе, можно подобрать под любой кошелек и под любой запрос. Но... Юль, ну ви знаєте, справді, якщо вже так відтворювати це як мистецтво, так, а багато художників зараз так і роблять, і намагаються це зробити таким високим мистецтвом, коли не просто форма заливається, а коли створюється вже по новій, нова скульптура, коли використовується знання з анатомії, коли людина повинна розуміти, де є форма, де об'єм, де світло та тінь, і вже після того вона створює ось таку незвичну композицію, яка не схожа на жодну іншу, і вона може відобразити навіть внутрішній світ художника, те, чим він живе, що він може показати, як він може подбати про те, щоб ця робота потім викликала захоплення чи, можливо, там інтерес у глядача. З приводу, от, як ви ставитесь до своїх робіт? Чи можете ви сказати, що це от ваше щось особисте, що ви не просто створюєте, а що це от ви душу вкладаєте в те, що ви робите, і все воно залишиться? От ви казали, що ну так не хочеться продавати ці роботи, то не справді вже вас зігріває. Ну, на самом деле, конечно, я думаю, каждый человек должен заниматься тем, к чему у него лежит душа. И тогда это будет приносить удовольствие, ну и, соответственно, все остальное, что должно приносить. Поэтому однозначно нужно заниматься только тем, что хочется. И во все свои работы я вкладываю, конечно, душу, время, знания, потому что к этому я шла долго, шла через другую свою профессию смежную. И теперь, в принципе, я соединила одно с другим свое умение преподавать, психологические знания, вот с вот этим барельефом, потому что вот у меня был последний заказ. Мы подбирали моей заказчице такой вот объемную картину, не с гипса, а там со структурной пастой, но это тоже был 3D-эффект, для того, чтобы ей принесло в ее жизнь вот максимальное благосостояние, вот душевную теплоту любимого человека. Я вложила в эту картину максимум своих ресурсов. Таки вы наотримала это еще хотела. Я надеюсь, она в ближайшее время это получит, потому что я буквально медитировала на эту картину, потому что мне самое удовольствие, особенно вот анатомия, вот мне особенно это нравится. Якщо ми хочемо зобразити от такий от барельєф і насправді використовуємо сучасну таку техніку, ми бачимо, що можна використати. От є гіпс, так? Є такий матеріал, коли ти можеш просто зробити форму, наприклад, так? Ну це складна техніка насправді. Спочатку треба виготовити форму, потім залити в цю форму гіпс і вже потім те, що вийде,
вийде розфарбувати так, як треба, так, так як вимагає це робота. А з приводу виготовлення самих форм, от це складно на сьогоднішній день? Ну, на самом деле, вот эти вот работы, то, чем я занимаюсь, это в основном ручная работа, это не литье. Это вы сейчас говорите о литье. Это есть такая, да, работа, это больше, когда ставится на поток. Вот сейчас популярны, например, разные птички разного формата там в полете, и они там тонируются по-разному. Да, это литье, то есть это изготовляется изначально. Но все равно ж треба форму цю виготовити и знати, як правильно, це ж зворотній ефект виходить. Да, так? Однозначно, то, насколько ты детально проработаешь эти моменты, это все потом вот это льется, и там нужно будет в любом случае где-то зашкуривать, где-то там вот подрабатывать моменты. Конечно, это очень тяжело. Но это можно повторить, то есть это работа так, не совсем индивидуальная, скажем так. Для художника краще зробити один раз, и чтобы она была неповторной, правильно? Ну, конечно, каждый хочет, наверное, такой индивидуальности оставить след и чем-то вот запомниться и выделиться, однозначно. Тобто тут виходить, що барельєф лився зверху. Ну, я маю на увазі, що гіпс накладався на верхню частину, тобто не було залито. Ні, це вот основа, да, це спеціальна основа, вона буває різна, гіпсокартон там, і так далі, вона спеціальним образом готується, і вот при помощи мастихінів, там, допустим, різних ще, ну, ряда інших подручних інструментів, ізготовляється вручну. Ну, от як живопись пишеш кістю, так вот здесь вот только с использованием разных мастихинов. Ну, кстати, и кисти тоже используются. И пензлики. А как потом, чи тримается форма? Чи может через деякий час она может впасти? Нет, вот. У меня вот моему самому первому барельефу у заказчиков на стене уже 8 лет. У них были маленькие дети, ну, все живо. Ні, міцно тримається. Я маю на увазі сам процес, як ви працюєте. Ну, наприклад, там наклали, так, а він через деякий час може втратити форму. Чи немає нет, такого? Ні, він застиває, звісно, він не втрачає форму, і все, і далі йде вже обробка по сухому матеріалу. Тобто ви, поки він вологий, ви його ліпите, так як глину, а потім вже відточуєте тоненькі деталі, вже після того, як застигає. Ну, так? Тут несколько варіантів, в зависимості від того, яка це тема і який ефект. Тому що особливість барельєфа в тому, що, во-первых, використовуються різні гіпсові смеси, вони мають різну консистенцію немножко, і в зависимості від того, наскільки много ти додаєш води, буде либо гуща, либо більш жидка смесь. І в зависимості від цього ти працюєш з роботою, де потрібно, щоб була більш густа смесь, ти замішуєш гуще і от працюєш з нею. Там, де більш жидка, то есть это вот такие моменты, да. Например, для анатомии, конечно, проще работать с более густой смесью. Ты вот наложил и разгладить мастихином проще, и потом кистью. А, допустим, фон, чтобы растянуть, сделать растяжку там фона, то там более жидкая нужна, допустим. Ну, вот такие варианты. Это такие же нюансы. Треба побачити, як працюють художники з барельєфами. Бо тут використовується декілька різних технік. І вже ми зрозуміли, що так просто не вийде. Просто, щоб намалювати, ну, зашкурити, тут треба ще і мати таку структуру, наприклад, як ось тіло ви виготовляєте, тоненька структура, гладенька, щоб видно було кожну частинку тіла. І дуже цікава ідея – це дерево, яке перетворюється на велику таку кількість, скільки їх, троє, четверо, скільки? Троє людей, так? Це ж три жінки. І вони ось так сплелися, і з рук гілочки виходять дерева, так? Ну, що це, як назва, яка цієї роботи? На самом деле, мені дуже подобається художник Валеджо. І це по мотивам его работы известная триада. Поэтому я изучала вообще анатомию по его работам. У него очень-очень такие анатомические красивые работы. Я вот изучала, это одна из первых моих работ. Вот. И вообще красота женского тела, это, ну, наверное, самое воспетое во всех поэзиях, красивых картинах, это, ну, отображают природу. Природу и красоту природы женщину, да? Взагалі, Борис Валеджо, він, мабуть, такий початківець, коли у нас нічого не було сучасного, то він почав працювати саме з тілом, так? І чоловіче, і жіноче тіло, в нього там було дуже багато різних перетворень, коли жінка перетворюється на різні істоти, і ми всі знаємо, пам'ятаємо ці роботи, так? Коли
коли дуже серйозна промальовка кожної деталі. Тобто і руки, і ноги, і вираз обличчя, і такі дуже гарні тіла. І все це можна було побачити, звичайно, на репродукціях. Так, можливо, комусь вдалося побачити наживо ці роботи. Але тут і ще ми говоримо про те, що ось така промальовка, вона досить складна. І для того, щоб використати саме її, мабуть, треба було багато чого переглянути ще з робіт, можливо, і анатомічні якісь видання для художників, так, де теж ця промальовка, вона розписана за правилами, як художники працюють. Ну, да, на це, мабуть, треба витратити не один рік, щоб все це повторювати. Ну, на самом деле, так і було, да, Аню Барчаєв помощі, та один із самих таких по анатомії рисування, да, і, ну, Борис Валєдж, он же ж рисував з натури, у нього були професійні профессиональные бодибилдерши, поэтому, конечно, эффект не заставил себя долго ждать. У него одни из самых очень красивых анатомически проработанных. Да, есть на что равняться. Да. Ну, теж критичні погляди і на його роботи. Так, ми знаємо, що так, щоб це все підходило для кожного, мабуть, такого не буде ніколи. Конечно. Як ви ставитесь до критики з боку інших людей, з боку інших художників? Чи вона була взагалі та критика? Как вы взагалі до этого ставитесь? Я абсолютно адекватно к этому отношусь, потому что у каждого свое видение, на каждую кастрюльку найдется своя крышечка, как говорится. Да? Поэтому, как и в работе дизайнерской тоже, каждому заказчику ты подходишь индивидуально. Вот. А главное, что тебе это нравится, ты переносишь свои какие-то чувства, ты себя реализовываешь в этой работе, которую там делаешь на заказ или делаешь для себя, и человек от этого получает удовольствие, от того, что вот ты вложил, подарил фактически, ну, время, талант, свой ресурс, вот, мысли, это многого на самом деле стоит. А критиковать все умеют. Попробуйте сделать так, как я. Так, ви знаєте, я тільки хотіла сказати, що та людина, яка займається такою справою, так, яка критикує, вона повинна спочатку звернути увагу на те, що є в її житті, що вона змогла зробити, а потім вже дивитись на інших. І якраз критикують, мабуть, ті, хто зробив менше. Так, в кого все вийшло, то немає часу, мабуть, на те, щоб цим займатися. Тут... Ну, це ми зараз не говоримо про ту критику зайву, так, а просто про те, як ви до цього ставитесь. Це добре, що є люди, які можуть, можливо, десь підказати, десь можуть звернути увагу на щось. Да. Так, і подеколи навіть здорова критика допомагає художникові розвиватись. Однозначно. Ну, в будь-якому випадку критика, да, это, ну, ти должен сам уже для себя фильтровать, что ты берешь для себя на заметочку, да, а что, ну, как бы, ну, это ваше дело. Но, с другой стороны, да, критика однозначно, она является каким-то плюсом. И вот тоже наблюдать за кем-то, допустим, тоже есть плюс, потому что ты в любом случае, творчество — это собирательный, скажем так, образ того, что ты впитал в жизни, да, вот в какую-то... Это ты проецируешь то, что вот в тебе есть, вот то, что ты накопил, да. И, ну, у каждого это свое, и поэтому каждый находит свое. Юля, я знаю, что вы постоянно працюете над собой, у вас мало дуже часу. Яка зараз робота перед вами стоїть, і що хочеться такого вам творчого внести в те, що вже є на сьогоднішній день? Ну, на самом деле, мені хочеться більше времени для того, щоб я делала именно свої какие-то вот проекти, потому что сейчас есть заказы, это, конечно, хорошо, и я там имею возможность вот реализовать, в основном это стены, да, а вот мне хочется вот новое направление такое немножко взять, вот работать с золотом, с барельефом, делать более какие-то абстракции, то, что сейчас модно, вот, то есть, ну, нужно время на разработку эскизов, и вот тоже вот это вот плетёк, о котором вы говорили, есть несколько идей, которые, ну, хотелось бы поставить так вот на поток, потому что это, ну, легче всего, скажем так, преобразить декор, дизайн таким декором, вот, ну, вот как-то так. Ви знаєте, якщо людина собі щось запланувала і поставила собі ціль, то вийде все. Я знаю, що роботи багато, але ж трошечки для себе, для такого розвитку творчого потенціалу, а він у вас величезний, то треба трошки знайти, мабуть, часу, щоб і розвиватись. Бо замовлення – це дуже добре, це теж розвиває художника, будь-яку людину, і ще й дає матеріальну таку злагоду з собою –
так, коли у вас є ще щось, на що ви можете спиратися в цьому житті. Але ж душа, вона теж потребує, мабуть, часу. І справді, коли ти зробиш таку роботу, то ти, мабуть, відпочиваєш морально, бо ти розумієш, що ти вклав щось в себе і ти себе реалізував. Це ти. Це твій образ. І хто вже подивиться і теж може для себе щось взяти з цієї роботи, то, мабуть, покращиться настрій і як у вас, і як у ваших глядачів. Тому бажаю вам здійснення тих задумів, які ви вже перед собою поставили. І так сподіваємось, що ці задуми вже дуже швидко, незабаром будуть звершені. Хочеться побажати усім гарного настрою. Ну і, звичайно, усім творчим людям це роботи над собою, так, в першу чергу. Ну що ж, гарних вихідних бажаємо вам. Зустрінемося вже у понеділок о 13:30. До побачення.